Про ще одні вибори говоримо сьогодні. Тільки-но більш-менш на Кіровоградщині визначилися з місцевим самоврядуванням, на черзі вибори освітянські. І там, повірте, не менш цікаво. Центрально-український національний технічний університет, один з найпопулярніших вишів області, за кілька днів обиратиме собі ректора. А це, повірте, подія, бо ректор там був незмінний 24 роки поспіль. Це майже чверть століття. Отож, сьогодні ми говоритимемо з новими кандидатами на цю посаду. Проста розмова про непрості речі – освіту, репутацію та майбутнє вишу сьогодні у випуску. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто-непросто». Отже, говоримо про вибори ректора ЦНТУ. І знаєте, з медійної точки зору, тут ситуація не простіша за вибори місцеві, до прикладу. Маємо 8 кандидатів на посаду ректора, і з кожним з них я говорила особисто, і в результаті у студію погодилися прийти лише двоє. Вітаю вас і дякую за те, що прийшли. Дякую. Окрім того, ми маємо ще одного гостя і також кандидата на посаду ректора на скайп-зв'язку. Віталій, скажіть, будь ласка, чи добре нас чути? Да, добре чути. Доброго дня всім. Доброго дня, пані Дарина. Доброго дня, друзі, які є в студії, і, напевно, ті, які дивляться зараз нас з екрану телевізора. Супер, ось, власне, ось в такому форматі буде у нас сьогоднішній випуск, але спочатку я хочу нагадати нашим глядачам і наголосити, що наша знімальна група і гості в студії дотримуються усіх профілактичних заходів проти COVID-19, і вас закликаємо робити так само. Ну, власне, і до теми. Я не буду приховувати, що для нас це не зовсім типовий, як вже ви могли помітити, формат проведення програми. І все ж, коли будь-які вибори – це про публічність, як на мій погляд. Так. Якщо людина висуває свою кандидатуру на певний пост, вона бере на себе відповідальність і має бути готова говорити про це публічно. Як ви вважаєте, чому наша пропозиція прийти до студії, обговорити взагалі ситуацію, яка, власне, є суспільно важливою і резонансною, викликала такий переполох серед кандидатів і, в результаті вас тут втроє? Дозволите, да? Так, звісно. Я вважаю, по-перше, вибір кожної людини – приймати або не приймати запрошення. Але, як на мою думку, якщо ти претендуєш на посаду ректора, ти публічна особа, ти повинен бути абсолютно прозорий для преси. Ти повинен вміти доносити свої думки, ти повинен вміти спілкуватися з пресою. І якщо ти не робиш прозорості на цьому етапі, то ні про яку прозорість далі у рамках роботи університету розмовляти далі нічого. Ну, це моя позиція з цього приводу. Дякую. Добре, Володимире, як ви вважаєте? Я підтримую думку свого колеги Олексія. І хочу сказати, якщо наш заклад є державним, це публічний заклад, і ми публічні люди, то ми повинні бути готові до того, як сказав на якомусь ефірі Москаль Геннадій, що готові до того, що тебе будуть обливати зеленкою, чорнилом, ще чимось. Але треба вміти тримати удар і доносити, тому що університет, я скажу, у нас регіональний, да? І на ньому базується дуже багато кадрової політики і розвиток нашого регіону. Так що все-таки це вибір колег, ми не знаємо, як там хтось захворів, але я думаю, що можна було все-таки прийти в студію і поспілкуватися. Віталій, давайте я вас долучу до цього запитання. Я теж долучуся згодом з колегами, тому що дійсно ректор університету – це не людина, яка десь заховалася за науковими чи освітніми дошками. Це людина, яка повинна мати на меті програму наприклад, на 5 років. Це правда, людина, яка є невід'ємною частиною життя регіону, тому що освіта для нас є головним. Головним в плані розвитку особистості, головним в плані розвитку галузі економіки, це і машинобудування, і економіка, і соціальні напрямки, і таке інше. Тому, як на мене, то я готовий підтримати тих двох кандидатів, своїх колег, які знаходяться зараз в студії, і сказати одне. На сьогоднішній день є така штука, як публічність. І людина, яка очолює організацію, вона публічна людина, і, відповідно, повинна мати контакт з пресою, з людьми, зі всіма стейкхолдерами, які є сьогодні в її оточенні.
І, відповідно, немає незручних питань. Є проблеми, які треба вирішувати. Ось це, стосовно... Стосовно незручних питань, я хочу додати ще один аспект, тому що ну я сама вас направила у галузь публічності і ось цей момент, але ж справа не лише у цьому. Тому що я навмисне підкреслила, я з кожним кандидатом говорила особисто. Якби мова йшла про те, що там здоров'я не дозволяє, або що. Ну, звісно, ну скажімо так, особиста справа, окей. Але більша частина, скажімо так, левова частка кандидатів озвучила мені наступну тезу. Часто вони були навіть ідентичні. Ми порадилися з колективом і не хотіли б виносити ці речі назовні. Ви знаєте, ми б не хотіли виносити цей бруд. Ви знаєте, ми вирішили, що не хочемо брати участь ні в яких ток-шоу. Я ще раз наголошую, це суспільно важлива подія. Ну, а по-друге, безпосереднє запитання до вас. Про який бруд йдеться? Розкажіть, будь ласка. Я бачу, що ви підіймали руку, Віталію. Так, можемо почати з вас. Стосовно внутрішньої кухні, і не виносити, я як просто людина, яка не знаходжусь всередині, і проблеми я бачу зовні, як оце я казав всім, і на зустрічі в тому числі. Хлопці, дівчата, про який бруд може йти мова, якщо я знаходячись в Харкові, це навіть не сусідня область, не сусідній регіон з Кіровоградщиною, я чую ті проблеми, про які є. Да? Я чую проблеми, які вивелись в те, що діти покидають регіон, причому масово покидають. Свого часу для мене було шоком, коли я дізнався, що Кіровоградщина має школярів і в 40 школах Кіровоградщини. В 40 школах міста Кропивницьке навчається 25% всіх школярів Кіровоградщини. І я бачу, що діти покидають регіон. Регіон, в якому розвинуте сільське господарство, машинобудування в тому числі, це переробна промисловість і таке інше. І відповідно ті проблеми, які зараз є, вони вже перестали бути суто внутрішніми. Це проблеми, які вийшли назовні, які створюють негаразди для регіону в цілому. Про які внутрішні речі ми кажемо? Ми ще сьогодні говоритимемо про проблематику. Я хочу дати кожному з вас можливість висловитися стосовно ось цих моментів, які не хотілося б виносити назовні. Особливо формулювання про бруд мене зацікавило, я перепрошую, але все ж. Добре. Ви все ж розумієте, як воно виглядає із середини. Розкажіть, що малося на увазі? Ну, давайте я почну з невеличкої ремарочки. Я так зрозумів, Віталій Єгорович зробив наш центральний Український національно-технічний університет винуватцем за те, що з області йде людська міграція. Відтік людей, студентів, потенційних абітурієнтів і випускників шкіл. Невеличкі дебати в нас починаються, окей, ми ще... Ні, ну якщо ми так зайшли, то це ж треба прокоментувати. Ні, без питань. Я вважаю, це не зовсім коректна позиція. І крім Центрально-Українського національного технічного університету, тут є ще декілька ЗВО. До них теж можна задати такі ж питання, наприклад. І мені друге, що цікаво. От цікаво, як, знаходячись у Харкові, Віталій Горич знав про проблеми ЦНТУ. Дуже цікаво, наприклад. Ось тепер щодо бруду. Угу. У кожному закладі вищої освіти є якісь внутрішні проблеми, мабуть. Ну, не мабуть, а вони є, це зрозуміло. Але я не вважаю це брудом. Є якісь робочі моменти, які треба вирішувати. Як на мене, ну от зараз в університеті є легка стагнація, з моєї точки зору. Тому що для того, щоб університет розвивався, треба постійно, системно щось робити, підключати якісь нові підходи і так далі. А у нас це виходить не системна робота в університеті, у нас це виходить система точкова. Наприклад, беремо матеріально-технічну базу. От в університеті перед прошлими виборами ректора побудували площу. Перед цими виборами ректора отримали грант і утеплили частину корпусів. Ну це ж не системна робота. Робота повинна бути системна. І є ще багато різних аспектів, на які треба звернути увагу. Але назвати це брудом чи внутрішню кухню, про яку ніхто не повинен знати, ну це, мабуть, неправильно. Я думала, що йдеться саме про внутрішню кухню у контексті виборів.
Це моє припущення. Володимире, що ви думаєте? Ну, я хочу сказати, я також не рахую робочі моменти, да, брудом. Тому що я думаю, моя така думка, я скажу, що на даний момент є проблема, да, і проблема є також у всій вищій освіті. Є, частково є в нашому регіоні, в кожному регіоні вони різні. Але якщо виникають ці проблеми, їх потрібно вирішувати. От хочу погодитися, що вирішення йде точково. Нема стратегічного плану розвитку. Я навіть назвав би зараз, знаєте, оці вибори, те, що подалось 8 кандидатів, це дуже нормально. Якщо раніше був один кандидат або два, я рахую, що завжди має бути конкуренція. І в конкурентній боротьбі ми всі досягаємо більших переваг. Тобто, да, стаємо кращими, надаємо кращі послуги. Але тут, я думаю, що зараз почалася така боротьба поколінь. Угу. От в нашому університеті на даний час ще не видно. Пройдуть ці вибори, будуть результати, результати можуть бути різними. Але люди мають розуміти, тобто наші викладачі, студенти і в регіоні мають розуміти, що прийшов час до змін. Якщо навіть перемогу отримає там, да, старої команди, то вони мають розуміти, що спокійного життя вже не буде. Ну, власне, час змінився. Я, наскільки розумію, що чинний ректор наразі на посаді 24 роки. Це чверть століття, на секундочку. Так. І команда чинного ректора також 24 роки, які йдуть робити зміни. До речі, маю зробити поправочку, що ми маємо заяву чинного ректора Михайла Івановича Чорновола стосовно того, що він зняв свою посаду, свою кандидатуру на посаду ректора. І, ну, власне, тепер ми маємо 7 кандидатів, але як це вплине на взагалі, ну, виборчий процес, говорити вам вже так, ще окремо обговоримо. Скажу відверто. Як на мене, корупційні скандали – це є основною проблемою, пов'язаною із конкретно цим вишем. Тому що ще коли я обирала виш для вступу, була популярною теза. Ну, типу, там, не переживай, якщо пролетиш, завжди можна дати хабаря і навчатися в КІСМІ. Є чимало журналістських матеріалів. Я можу їх зацитувати, щоб не бути голослівною. Але, ну, але чимало було інтерв'ю, чимало було розслідувань стосовно того, що можна купити і диплом, і там якісь конкретні курсові, і так далі, якщо в цьому буде потреба. Так от, питання, власне, до вас, як до кандидатів. Як ви змінюватимете ось цю систему? Тобто, як змінити взагалі, по-перше, репутаційний цей момент, що, ну, що перша асоціація, яка виникає, вона ось така, на жаль. Ну, а по-друге, як справді побороти цю корупційну складову? Дозволите? Так, вже пишу. Ну, раз, підійдемо. Якщо ви не проти, я вбачаю це в наступному. Перше, щодо відбілювання репутації університету. Ну, на даний час інформаційна політика університету, вона провалена просто-напросто. І тому одним з основних завдань є проводження інформаційної політики щодо університету, яка буде направлена на те, щоб показати, які є переваги в нашому університеті. Щодо корупційної складової. Для того, щоб убрати корупцію, ну, це загальновідомий факт, треба, щоб все було прозоро. Коли у нас все є в електронному вигляді, коли у нас буде відкритий реєстр цих оцінок, посещення університету студентами, відвідування студентами університету і так далі, корупції там не буде місця. Це ми вже бачимо на прикладі там держзакупівель і так далі, коли до введення платформи «Прозоро» це були договорняки, з введенням платформи «Прозоро» це стало, ну, повністю прозорий процес. Це саме відноситься до навчального процесу. Відповідно, на посаді ректора мною буде впровадження відповідна інформаційна система, і кожна людина може в будь-який час зайти на сайт університету і подивитись, які справи є у студентів. І чому, отримуючи одні оцінки, він отримав там іншу, ну, під час заліку або екзамену, або так далі. Ви вважаєте, це допоможе? Тобто лише цього це моменту… Це одна частина. Але просто це ж система, яка працювала не перший рік, і мені здається, що лише ось таких от заходів. Ні, це одна сторона. Друга сторона – це, звичайно, матеріальне заохочення викладачів.
без залучення викладачів для того, щоб вони отримували достатню зарплатню, а вона може складатися не тільки з викладацької діяльності, вона може складатися з участі в грантах, вона може складатися з участі у госдовірних тематиках, у держбюджетних тематиках. Відповідно, цю проблему не подолати. Є дві частини. Ну, це інь-янь. Да? З однієї сторони, це у нас фінансове незабезпечення викладачів, чи погане фінансове забезпечення викладачів, яке приводить до корупції. З другої сторони, це непрозора система оцінки студентів, яку треба та й змінювати. Така моя думка. Тут є ще один аспект. На жаль, ця ситуація влаштовує, очевидно, і студентів, і викладачів в якійсь мірі. І ось тут цей момент перевиховування, він також потребуватиме чималих зусиль. Володимире, що ви думаєте з точки зору як будете боротися із корупцією? Я скажу, це питання комплексне. За один день ми його не поборемо, цю корупцію. Але я скажу, що відбілювати. Потрібно почати працювати. Реально працювати, без гасел, без лозунгів. І студенти, треба поставити, як кажуть, в першу чергу прислухатись до студентів. Прислухатись, чим вони живуть, що вони хочуть, як вони хочуть бачити навчальний процес, про життя там в гуртожитках. Ну, скажу просто, можна поставити навіть зробити, ну це так, як одна з пропозицій, зробити онлайн-камери, да, коли кожен з батьків може зайти подивитися, скільки, де знаходиться його дитина, да, як вони здають екзамени. От я би в аудиторіях, в лекційних аудиторіях поставив би онлайн-камери, щоб можна було зайти, подивитися цей процес, подивитися, як ходять на заняття і студенти, і викладачі. Як ну, ходити, що не значить вчити. Я розумію, як здають. Да, це чому говорю комплексний підхід. Друге, хочу погодитися, що має бути все прозоро. Да? От щоб не було такого, що одні ходять на заняття, інші не ходять, і потім оцінки в них зовсім різні. Коли це буде прозоро, будуть впроваджена ЄС-система, електронна система, електронна система, деканат, відвідування. Ми це все зможемо бачити. Ви зможете заходити. Журналісти можуть зайти і подивитися, хто навчається, як він відвідував заняття. Це вже є в багатьох школах. На жаль, в нас поки ще цього немає. Але це можна впровадити. Друге, ми маємо залучати, як кажуть, студенти голосують за нас своїми грошима. Чим більше у нас буде студентів, ми маємо зайнятися профорієнтаційною діяльністю. Тим буде більше можливостей отримувати більше студентів і, відповідно, студентів розвивати нові там гранти, програми, давати реальне навчання, реальну практику. І, відповідно, ми зможемо з цих коштів, да, мотивувати викладачів. Тому що заробітна, як мені подобається приклад Польщі, я був якось в Польщі ще там кілька років назад і задав їм питання, говорю, як ви побороли корупцію? Вони кажуть, просто. Кажуть, у нас для громадян Польщі і ті, хто мають вид на проживання, там карту поляка, в державних вузах, ті, хто здав ЗНО, вчаться безкоштовно. Угу. Знову ж, до цієї тематики хочу долучити Віталія. Дивіться, ви зараз знаходитеся в Харкові. Ви обіймаєте посаду ректора Харківського технологічного університету ШАХ. Навіщо вам ще одна посада ректора? І що ви, власне, робитимете із цим в разі перемоги? Ну, тобто, ви приїжджаєте до нового закладу. Зрозуміло, що там є вже усталені, скажімо, правила, знову ж таки, і корупційна складова також присутня. Як ви це збираєтесь змінювати, будучи взагалі, навіть не з цього міста? Зрозуміло. Ну, по-перше, я не бачу проблеми, хоч я знаходжусь в одному місці, хоч в іншому. Да? Це по-перше. По-друге, неможливо займати одній людині декілька адміністративних посад. На сьогоднішній день я був дуже здивований, коли, наприклад, в університеті в ЦНТУ не виконуються вимоги законодавства України, коли проректор є ще й діючим завідуючим кафедрою. Це заборонено взагалі ще змінами, які були проведені в 2015 році в закон про вищу освіту. Добре, коли є прозорість, але якщо немає інструментів контролю,
за адміністрацією вищого навчального закладу, за науково-педагогічним персоналом, це все безглуздо. Як обійти ProZorro, я можу розповідати лекції, і в ефірі це не ця тема. Але дієва наглядова рада – це механізм, який може допомогти утримувати ситуацію. Я працював у вищих навчальних закладах і працюю у вищих навчальних закладах там, де немає корупційної складової. Я колись своїм студентам сказав, що мені простіше вас відрахувати, ніж боятися сідати у літак. І це правда. Якщо буде атмосфера, яка унеможливлює корупцію, це вже і вона буде створена, і механізми застосовані до цього, повернути назад її буде вже важко. На сьогоднішній день це такого механізму не існує. Що стосується, от була репліка, як мені з Харкова це все вийде. В 11-му році я запускав в Кіровограді тоді ще, і на сьогоднішній день це працює в місті, це електронна система для освіти. Це стосується дошкільних, позашкільних і загальноосвітніх навчальних закладів. Це було спочатку з інформатизації освіти в плані відкритості, до речі. Це було спочатку в обласному центрі, а потім вже перейшли на області. Сьогодні це працює не тільки у вас, це працює по всій Україні. Тому я не бачу проблем, коли можна створити атмосферу, яка унеможливлює корупцію. Це правильно було відмічено, що голодні викладачі не будуть добре працювати. Але викладач повинен заробляти не корупцією, він повинен заробляти тим, чим він вміє. Це освіта, це науковий процес. Свого часу для того, щоб створити таку дружню атмосферу, ми в авіаційному інституті, в Харківському національному аерокосмічному університеті імені Жуковського, Харківський авіаційний інститут, робили комплексні теми, в які залучали фахівців різних кафедр, студентів, які потім закінчували університет, ставали аспірантами. Мій колишній студент закінчив зі мною, пішов з посади проректора ХАІ. І зараз працює в іншому університеті, дуже добре працює, доктор технічних наук, професор, мій студент, до речі. Тому механізм створення прозорості, не один, їх треба не тільки створювати механізми прозорості, ще й механізми контролю. Але це дійсно те, що допоможе змінити цю ситуацію, яка є на сьогоднішній день. І відповідно на питання свого колеги стосовно того, як мені зовні це все видно. На жаль, я маю можливість спілкуватись, і мої випускники працюють навіть у Кропивницькому. Хотів одну студентку свою колишню залучити до наглядачів. Ну нічого. Тому інформація в мене повна є, на жаль, дійсно повна. Аби завершити цей блок про корупційні скандали, власне, до вас двох у мене запитання, оскільки Віталій, ну, нова людина для і для міста у деякому сенсі, і для вузу, для вишу. Власне, ви ж не, ну, явно не перший рік. Ви близько 10 років працюєте у ЦНТУ, ви нагадаєте? 13. Тим більш, знову ж таки, відома теза про корупційні скандали у виші. Яким чином вас оминула ця ситуація? Ну, тобто, якби, відверто кажучи, якби тут був присутній чи не ректор, я б ставила запитання йому. Нехай це дещо наївно, але як це, в принципі, можливо? Стільки років про це говорять, і немає ніякого впливу, ніякого результату, ніякої боротьби. Знову ж таки, ви безпосередньо маєте безпосереднє відношення до цього колективу, до цього вишу. Як ви себе почуваєте у такій ситуації, і як вам вдалося не втрапити в неї? Ну, у мене все дуже просто. Я в ІТ-сфері, там є можливості заробити гроші, крім університету, тому у мене нема необхідності в цих, мабуть, діях. І відповідно, я залучаю працівників своєї кафедри теж для цього. Тобто є, як нема голодних викладачів, я сказав мій колега. Зрозуміло. Володимире? Знаєте, як правильно сказав Віталій, що
інколи можна боятися піти до лікаря, да, сісти в літак. Студенти, потрібно, з ними потрібно їх привчати. Да? Це ж до нас приходять, вони приходять до нас з дітьми після школи. І як ми їм будемо цю ситуацію показувати, як то далі буде так розвиватися наша держава. Якщо ми починаємо займатися вимаганням з самого початку, да, починаємо з першого курсу, то ну, я скажу, ну, не можна вимагати студентів кошти. Тому що і вони потім самі будуть навчатися. От у мене часто бувають такі ситуації, я прізвища називати не буду, були, да, приходять студенти і говорять, ну от з нас хочуть, там, щоб ми дали кошти. Да? Або так роблять, я курсову ношу там 8 разів, 10, от подивіться, приносимо 8 варіантів. Да? І вже ну не знаю, що правити. Я, власне, і не роблю зі студентів білих пухнастих, ні, тому ми, що відомий факт, ні, що ми, часто або багатьом самим зручно сказати, ви знаєте, можна ж якось по-іншому вирішити. Ну, є такі питання, да? Ми ж не скриваємо, що і таке буває. Але коли от, да, от приходять студенти, студенти ж вони теж чують, відчувають, і коли ти їх починаєш, коли ти їм даєш знання, да, спілкуєшся з ними відкрито, і коли ти починаєш придумувати різні пропозиції, щоб вони тобі зробили пропозицію, да? Ми можемо це зробити. І бувають такі випадки, от з викладачами, інколи приходимо, є таке спілкування, я говорю, ну, слухай, шановний, ну, ти що, хочеш попасти в певні органи? Для чого ти вимагаєш? Ти ж розумієш, тому що коли людині, як кажуть, пережмеш певну планку, то гайка може і зірватися. Давайте будемо працювати прозоро. Як боремося? Спілкуємося. Спілкуємося з викладачами, спілкуємося з студентами. Ми не боремося, ми не є слідчими органами, але ми маємо це доносити. Хочу повернутися до ось цього факту, що маємо зараз мінус одну кандидатуру, скажімо так. Михайло Іванович Чорновол, чинний ректор, зняв свою кандидатуру з виборів. Але буквально вчора я читала інтерв'ю, власне, нашій агенції CBN. Ще влітку вони спілкувалися про це, і вже тоді обговорювалася тема виборів. І, власне, було ним сказано таку цікаву річ, що він пропонує обрати консолідовану фігуру. Ну, і, власне, якщо цього не станеться, то буде дуже важко всьому університетові і так далі. Мова йде про наступника, чи мені здається? Тобто, чи зрозуміло вже, хто із кандидатів продовжуватиме, ну, скажімо, як ви казали, лінію старої школи, чи як? Покоління, так. Да. Ну, зрозуміло. Чому ж не зрозуміло? Розкажіть, ну, про кандидатів, які не прийшли. Ну, я вважаю, це, мабуть, не зовсім етично про них розповідати. А щодо кандидатури, яку продвигає, ну, зараз Михайло Іванович, він не так давно давав інтерв'ю якомусь з місцевих видань, де прямо сказав, що він буде продвигати, ну, голосувати, агітувати, щоб голосували за Володимира Миколайовича Кропивного. Це відкриті дані, ви можете зайти. Це не означає використання адмінресурсу, я перепрошую? Ну, хто? Ні, ну, він же нас надавить. Тобто у нас є досить, ну, прозорі вибори на даний час. Ну, ви знаєте, Михайло сказав, що він зніме, ну він же ще не зняв, він сказав 16-го, давайте подивимося, 16-те число наступить, і ми побачимо, зніме Михайло Іванович, не зніме. Може, це якийсь хід, ми ж не знаємо також. Ну, оскільки безпосередньо мені це також було озвучено, тому я вже беру на себе сміливість вважати це за такого, знаєте, офіційну заяву. Він озвучив, що 16-го він зніме. Добре. Чому я проводжу таку яскраву паралель, власне, із виборами? Тому що досить серйозна у вас підготовка і програми кандидатів, і відео бачила навіть ваше у мережі. Тобто така навіть агітація дещо відбувається. Але все ж давайте до проблематики, яка вже є наразі. Центр міжнародних проєктів Євроосвіту щороку складає рейтинг вище в топ-200 Україна. Минулого року ЦНТУ посів 71 місце, цьогоріч вже на 150 місці з 200. Тобто, власне, пройшло менше року. Я можу сказати, пояснити. А ситуація погіршилась вдвічі. Ні. Проблема не в цьому. А в чому? А проблема – Центр європейської освіти проводить цей рейтинг на основі, ну, одна з його основних пунктів, з яким він проводить, це на основі оцінки сайту університету.
його вибіометрії і так далі. І в цьому році стався такий, просто я був дотичний до цієї ситуації, тому я поясню чому. В мережі з'явився сайт «Двійник університету», і Центр Євроосвіти проіндексував цей сайт, а не сайт нашого університету. Була така технічна проблема. Наше керівництво писало сайт Євроосвіти, але тут виникла вже інша проблема. Виникла з тим, що в зв'язку з тим, що сайт університету не знаходиться на домені EDU, як він повинен знаходитись. Це ми зараз повертаємося до інформаційної політики університету. Угу. Да? Угу. Ось тому він відмовив нашому керівництву університету, пояснивши, що ви не можете доказати, що ви є цей сайт, є справжній сайт університету. Типу технічний нюанс, а стосовно рівня освіти нічого не змінилося. Ні. Окей, щодо рівня освіти, я повинен відмітити, що от якраз за останні роки підвищення є. Я можу сказати, наприклад, на даний момент я звідуч кафедри, наприклад, своєї кафедри, що за останні роки в нас з'явилась нова техніка, за останні роки ми зробили сучасний коворкінг-центр Open Space, тобто як в нормальній IT-компанії. Тобто ми є з куди приводити студентів, щоб вони навчалися в нормальній, в нормальній великій аудиторії, яка зроблена як офіс IT-компанії, щоб вони бачили, де вони будуть далі працювати. Це все зроблено за спонсорські кошти, тобто від університету я не отримав ні копійки. Але я знайшов спонсорів, це місцева IT-компанія, яка вклала в нас кошти щодо залучення грошей, кстати. Угу. До речі, ми можемо повернутися. Да? Угу. І от вони зробили дуже гарну open space аудиторію. Вони поставили сучасну техніку. Тобто це не парти а-ля Радянський Союз і стульчики, а це нормальна мебель, це нормальна техніка, це нормальний ремонт. Добре. Тобто розвиток в університеті йде. Нельзя сказати, що ми присідаємо, я з цим не згоден. Дякую. Добре, почула. Спасибі вам. Віталій, бачу, ви хотіли доповнити репліку. Так, я хотів доповнити. До речі, я часто чую у тих, хто летить вниз в рейтингах, не таким чином склали рейтинг. Давайте розуміти, що якщо якісь технічні помилки, це приблизно коливання в межах 10-15%, але не в два рази. Це по-перше. Це я теж кажу як фахівець, який займався створенням сайта ХАІ і відповідно його підтримуванням. І в 2019 році ХАІ середини університетів був 10-м, на сьогодні ЧТН 28. Давайте шукати не причини, чому там, а причини, якими там не треба опинятися. Да? Що стосується роботи, треба шукати можливості. Зараз я очолюю приватний вуз заклад вищої освіти, і в червні місяці я зробив так, що, наприклад, заклад вищої освіти став академією Huawei. Академії ICT Huawei. Це перший, напевно, останній раз в практиці, коли компанія Huawei в Україні зайшла в приватний заклад вищої освіти. Це відповідно відносно того, що треба робити. Треба не шукати причини, чому ми там. До мене тут не до чого. В Харкові є Національний технічний університет ХПІ, у якого домен теж не в зоні ЕДУ. Це не є причиною, повірте. Причина в тому, що дійсно є проблеми. Проблеми в тому, що діти не йдуть на перший курс, провал прийому на перший курс. Проблеми в тому, що є чинники, за якими університет просто просідає. Це і наукові, і освітні, і багато інших. Ще раз кажу, технічні проблеми – це коливання 10-15%, я показую практика. Системні проблеми, коли заклад починає падати вниз. І це вже падіння, як ви сказали, майже два рази. Я бачу, що у вас тут зараз зав'яжеться дискусія. В принципі, хочу просто доповнити ще такий момент. Типу, Бог з тими рейтингами, окей. Але, безпосередньо, до прикладу, ті ж самі роботодавці жаліються, що, власне, їм нема кого брати на роботу.
І як ви вирішуватимете ось це запитання? Тому що жаліються і про нестачу кадрів, і про те, що власне навіть ті студенти, які, скажімо так, відповідально підходять до навчання, відсіваємо там ледачих, відсіваємо корупційну складову, залишаємо тих, які хочуть навчатися, і при тому, база знань, яку їм дають, вона просто вже не є актуальною. І тут виходить, що навіть якісь свідомі зусилля, і ті йдуть на смарку. Як ви з цим боротиметеся? Будете робити цю базу знань більш актуальною, аби був попит на студентів? Давайте я з тобою почну. Ми з ними боротися не будемо. Ми будемо співпрацювати. Тому що це ваш лозунг. Ми будемо з ним співпрацювати. Я думаю, що вони також хочуть з нами співпрацювати, тому що це потрібно. Їхні підприємства знаходяться у нас в регіоні. І, відповідно, як буде розвиватися наш навчальний заклад, так будуть розвиватися їхній бізнес і соціально-економічна складова нашої області, нашого регіону. А як співпрацювати? Перше прохання, яке буде у мене, це почати реальну практику. Щоб це була реальна практика з тими технологіями, на тих механізмах, станках, на тій техніці, яка зараз існує в світі, а не яка існувала 30-50 років назад. Це є проблема. І також в мене там в програмі, я трішки поагітую за себе, це написано, що... Здається, це не заборонено законом. Принаймні, ми вам усім дамо таку можливість. Це я прописав програму. Не тільки я прописав, а всі колеги, і Віталій, і Олексій, і інші наші колеги також прописали. І ті, що зараз при посаді, також прописали це. Перше, основна проблема – це реальний досвід. Потрібно все-таки сумістити теоретичне навчання з практичним досвідом. Дуальна освіта? Система? Один з варіантів, Там, на самому ділі, є цілий перелік різних методик навчання чи підходів до навчання. Дуальна освіта, це одна, ми його розглядаємо. Одна дуальна освіта, інша, там, наприклад, там певний період навчаються, проходять реальну практику. Ми можемо створити різні школи. От проблема у нас зараз, не тільки у нашому регіоні, а всій державі. У нас немає нормальних, така професія, як механізатори. Будівельники, каменярі, там, всі. Це ж проблема. Раніше була така система, от в мене, наприклад, мій батько закінчував там Бобринецький технікум на той час, сільськогосподарський. Я, коли передивлявся його документи, я знайшов, у нього посвідчення було, там, тракториста, там, комбайнера, водія, певних категорій. Він каже, нас це вчили. Потім, навчаючись далі, ми реально проходили цю практику, реально навчали. Буду вас трохи прискорювати, так. Бо залишилось небагато часу. Я рахую, що ми знайдемо спільну мову з роботодавцями нашого регіону. Ми сядемо за стіл і знайдемо консенсус. Я думаю, вони також хочуть його знайти. Олексій, вам слово. Дивіться. Я як фахівець в ІТ-сфері, з місцевим ІТ-кластером у нас проблем немає. Мої випускники всі працевлаштовані, хто цього хоче. У мене студенти, дуже багато з них йдуть за недуальну освіту, це не знаєш, тому що для цього потрібен відповідний законодавчий рівень, якого на даний час немає. Але вони зранку вчаться у нас, після обіду працюють у цих ІТ-компаніях і отримують достатньо гарні кошти і знання. Ось, але я розумію, що на посаді ректора я не можу займатися тільки IT. Я командний ігрок. Тобто у мене є команда, яка займається різними напрямками. Це і агросектор, і машинобудування, і сільгосп напрямок, і економіка, і державне управління. І ми, звичайно, будемо співпрацювати зі всіма стейкхолдерами, а саме з роботодавцями. І ми не налаштовані з кимось воювати і так далі. Ми налаштовані знайти загальні точки соприкосновення і, виходячи з цього, розвивати університет і як за рахунок розвитку університету підвищити кадровий склад області. Дякую. Віталій, вам репліка стосовно роботодавців і стосовно дуальної освіти. Ви багато пишете про це. Але хочу наголосити, що час програми добігає кінця, тому як можна лаконічніше. Буду вдячна. Що стосується роботодавця, то це один із тих, хто
споживає той товар, який готує університет. Це стосується і підготовки кадрів, це стосується і наукових досліджень. Тому треба налагодити діалог. Не повинно бути одностороннього підходу. Да? Є така стратегія «він-він», вона повинна бути застосована. От зараз про IT кажуть і все інше. У мене є практика, коли по домовленості з машинобудівним підприємством вже майже 15 років готуються фахівці для сучасних технологій. Є можливість підготуватись з боку університету, є необхідність отримувати, верніше, щоб випускники отримували достойну зарплатню, це приблизно від $1000 в еквіваленті. Це машинобудівники, це не айтішники. І, відповідно, є така практика. Це можливо. Це просто треба розмовляти з роботодавцем по різних напрямках. І це несе за собою гроші для лабораторій, для навчального процесу, для наукових досліджень. Всі повинні мати переваги. Не повинно бути одностороннього діалогу. Повинна бути робота з обох напрямків для досягнення консенсусу і, головне, для досягнення результату. Останнє запитання, я вас попрошу коротко на нього відповісти, бо воно здебільшого філософське. Буквально одним реченням. Що б ви сказали підліткові, який саме зараз обирає, куди вступати і сумнівається щодо ЦНТУ? Хто готовий? Давайте, Віталій. Ну, я хочу сказати підлітку одне. Нічого немає кращого, ніж той регіон, в якому ти народився і в якому ти можеш бути до нагоди і в професійному плані, і в плані розвитку соціальному, і в плані духовного розвитку, і таке інше. Повірте, ЦНТУ не гірше за інші. Ті проблеми, які є, вони є в деяких університетах, але все те, що є негативного на сьогоднішній день, може бути подолано. І, відповідно, немає сенсу шукати долі за 3-9 земель. Є можливість отримати достойну освіту, якісну освіту, достойну зарплатню безпосередньо в тому регіоні, в якому ти народився, який хочеш розвивати, який ти любиш. Дякую. Спасибі. Я так відчуваю, що тези будуть десь рядом усіх. Але це очевидні речі. Зрозуміло, що я можу сказати наступне. Прийди в ЦНТУ, отримай якісну освіту, отримай якісну зарплату, забезпеч свою родину. Живи тут, а не десь за кордоном, або у Києві, або так далі. Розвивай свій регіон. Дякую. Спасибі, Володимир. Я також би сказав, що приходь, навчайся, розвивайся. І є багато прикладів, які успішні люди закінчили наш університет, ким вони стали. І ми вас з ними познайомимо. Дякую вам за розмову. І ще раз спасибі, що прийшли на сьогоднішню програму. Я дякую глядачам за увагу. Ще раз закликаю дотримуватися профілактики, профілактичних заходів проти ковіду. Берегти себе і будьте здоровими. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Мене звуть Дарина Романська і побачимось рівно за тиждень.